Саакашвілі в Києві. Президент Грузії на добу неофіційно прилетів до української столиці і не сам, а з бабусею Мзією Церетелі. Саакашвілі каже, хоч зараз і трохи втомлений після бурхливих парламентських виборів, відпочивати не збирається. Ну, что я немножко устал, но надо отдохнуть и еще раз продолжить. Но на самом деле шалеть меня не надо, и вообще шалеть правителя не надо. А как сейчас вы отдыхаете, как снимаете стресс? Нет, я вообще практически не отдыхаю, я больше всего устаю от отдыха, если честно. Поки онук говорив про роботу, його бабуся розповіла про нього самого. Те саме особливе вона зізналася, свого Михаїла сприймає не як родича, а насамперед як політика. Я його принимаю как большого политика. Как большого политика. А как вы его зовете вот дома, когда готовите ему что-то? Ну, обычно Миша. А что вы ему любите готовить? Что он любит кушать? Это очень трудно сказать.